А ну покажи татове. Но, дяди. Но, дяди. Покажи пальчиком. Но, дяди. Но, дяди. Но, дяди. Вот так. Ню-ню-ню. Но, дяди. Вот так. Вот так. Дяди, дяди. Daddy. Скажи, но. Но, daddy. Мама пугает. Мама пугает. Мама не пукає. Це мама пукає. Це мама пукає. Це мама пукає. Це мама пукає. І мама пукає. О, думай. Мама пукає. Не бреши, брехунка. Мама пукає. Мама пукає. Мама пукає. А ну співай A, B, C, D. На, даді. Пукає, мама пукає. Белла, перестань. Мама пукає. Мама не пукає. Мама пукає. No. Мама пукає. Ти вже така маленька, що думаєш? Мамі. Що? Мамі. Май мамі. Your mommy? Да. Your mommy? No, daddy. My mommy. My mommy. Stop it. My mommy. My mommy. Мама пукає. Іди віднеси цей дайпер в мусор, please. Іди віднеси ту кваку. Please, Bella, go. Ща мама.